Ранок четверга, 1 квітня, для Василькова видався незвичайним. Біля центральної районної лікарні медики в очікуванні лідерки партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Відвідати лікарню разом із однопартійцями депутатка вирішила на прохання працівників медзакладу. Що ви почуєте наші проблеми, адже це не тільки наші проблеми, це проблеми на рівні держави. Згодом головна лікарка розповідає про суть проблеми. Вона керує потужним медзакладом, де працює 756 медиків та проводять сучасні операції. Коли розпочався ковід, лікарня була на передовій у боротьбі з першою хвилею пандемії. Та попри все це, заклад втратив статус опорної лікарні. У нас велика проблема. Коли ми планували колись госпітальні округи, коли звучав Васильківський госпітальний округ і Васильківська лікарня була в центрі цього округу, раптом ми взагалі щезли з списка опорних лікарень. Розумієте? Ми питалися достукатися, ми питали, чому? Чому? Що це за розподіл? Така міцна лікарня. Ми залишились без державної допомоги. Про важливість статусу опорної лікарні розповідає голова Васильківської міської ОТГ Наталія Баласинович. На опорній лікарні йде велике фінансування державне. Купують дороговартісне КТ, яке сьогодні необхідно. Фактично наша лікарня обслуговує 150 тисяч людей і не має статусу опорної. Ви залишились без нічого. Ми залишились самі на собі. На місцевому бюджеті. І те, що дають з НЗЗУ. І те, що ми заробимо з національної служби. Юлія Тимошенко про проблеми медичного закладу знає. Називає позицію неправильною по відношенню до лікарні. Згодом критикує, як впроваджують медичну реформу. Вона не має шансу в нашій країні дати людям допомогу. І вам не може дати ніякого позитивної зміни. І ми хочемо дотискувати питання про те, щоб ми плавно переходили до страхової медицини. Немає альтернативи, нікому не вірте. Те, що сьогодні відбувається, це знищення медичної галузі і закриття доступу людям взагалі до отримання медичної допомоги. Якщо б сьогодні ми діяли так, як діють 99 країн в світі, у нас би не було цих проблем. Згодом для Юлії Тимошенко проводять екскурсію медичним закладом. Лідерка «Батьківщини» особисто знайомиться з медперсоналом та спілкується з пацієнтами. На завершення екскурсії разом з однопартійцями дарує медзакладу апарат штучної вентиляції легень та засоби особистого захисту. Ми знаємо, що це капля в морі. Ми знаємо, що це не вирішить всіх проблем. Але я думаю, що ми все-таки повернемося до вас статусом опорної лікарні. Далі головна лікарка медзакладу розповідає, як її лікарня бореться з коронавірусом. На сьогодні наша лікарня нараховує 65 ліжок для надання допомоги хворим. Із 65 ліжок на сьогодні зайнято 63. В реанімації на 6 ліжках на сьогодні знаходиться 9 хворих. Ми забезпечили майже всі відділення централізованим киснем. Зовсім не вистачає кисневих балонів, так як у багатьох лікарнях ще вони є. І в нас вони є на всякий випадок. Але ми закупили ще й криоциліндри, які дозволяють закачувати туди рідкий кисень. Але знов-таки його ще не вистачає. Щоб нам додатково вести ліжка в цьому терапевтичному корпусі, в якому ми знаходимося, необхідно зараз установити, і ми вже почали встановлювати, підготували майданчик. І будемо встановлювати два криоциліндри, кожні по 2 тонни кисню. Голова Київської обласної організації «Батьківщина» Костянтин Бондарів розповідає про перші спроби допомогти лікарні. Я дуже поважаю мешканців Полісся чи інших населених пунктів. Ну, уявіть собі, в Іванкові є опорна лікарня, в Ужгороді є опорна лікарня, а в Васильковій немає опорної лікарні. А про що йдеться? Про фінансування. Тобто ця лікарня сьогодні недофінансована. Ми вже вчора звернулися до голови Київської обласної державної адміністрації з проханням і вимогою звернутися до уряду, до Кабінету міністрів з вимогою надати статус опорної лікарні цьому медичному закладу. Тож після зустрічі з медиками Юлія Тимошенко планує звернутися до міністра охорони здоров'я Максима Степанова, щоб посадовець на засіданні уряду порушив питання щодо статусу лікарні. Юлія Власенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».